Доброго ранку. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили трьох водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. На службу 102 надійшло 77 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося четверо дітей. З них троє хлопчиків та одна дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми, 700 грам, найменша – 3 кілограми. Дитяче соціальне таксі з'явиться у Хмельницькому до кінця цього року, розповідає керівник соціального центру благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. За його словами, потреба у додатковому транспорті для дітей з інклюзією з'явилася через переповненість дорослих соціальних таксі, яких у місті 3. Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, тобто ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикали один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, у них своя специфіка. За словами Сергія Бабія, для дитячого соціального таксі необхідно 18 тисяч доларів. Спільно із волонтерами вдалося зібрати майже половину цієї суми. Попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які до нас, ми їх доставляємо з Європи, тобто вони є заводського типу, на заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там, на місці в Україні. 29 спортсменів Хмельницької області змагалися на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної серед юнаків і дівчат з 2003 по 2006 рік народження. Чемпіонат відбувся у місті Коваль. Усього у змаганнях взяло участь 685 спортсменів, що склали 32 команди з України. За словами Віктора Флерчука, спортсмени вибороли 8 золотих медалей, 2 срібні і 9 бронзових. Взяло участь 29 спортсменів. Найкраще виступили такі спортсмени, як Дячок Софія. Вона стала дворазовою чемпіонкою в байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів і 3000 метрів, а також була третьою на 500 метрів, вихованка до ЮСШ «Дон». Добре виступили Дежицька Анастасія, Зузуля Тетяна. Вони в каное двійці на 500 метрів стали чемпіонами України, а на 200 метрів були третіми. Губай Анастасія і Гайдаржи Олександра в каное двойці на 500 метрів серед молодших були третіми, а на 200 метрів вибороли золоту нагороду. Крім того, Губай Анастасія ще в каное одиночці на 500 метрів виборола бронзову нагороду. І вихованки ДЮСШ номер 2. Непогано виступили і хлопці. Демченко Роман і Попович Анатолій в байдарці двійці на 500 метрів були третіми, а на 200 посіли друге місце. На довгих дистанціях відзначились Сафронюк Юля. Вона в байдарці одиночці на 2000 метрів була третьою серед молодших, а Магріані Анастасія і Маланчій Тетяна в байдарці двійці на 2000 метрів стали першими. Віктор Флерчук додає, команда Хмельницької області увійшла до десятки кращих команд України. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!